Росія з кінця лютого вчинила щонайменше 11 тисяч воєнних злочинів проти цивільного населення в Україні. І це лише офіційно задокументованих. Правозахисники по всій країні збирають дані від свідків та постраждалих внаслідок російської агресії, аби передати усі ці докази до слідчих органів та міжнародних судів для так званого трибуналу для Путіна. Найгострішою проблемою сьогодення правозахисники називають утримання в полоні цивільних українців на території РФ. Відомо про щонайменше 500 таких випадків. Як відбувається документування злочинів РФ, бачила Аліна Матвійчук. Це от мій брат Микола Смаглюк. 25 років всього. Ну, молода жінка, дитина. Свого брата Миколу, який із сім'єю мешкав у Гостомелі, Ганна шукає вже 4 місяці. Тяжелі емоції і дуже важко говорити. Ще на початку березня його разом зі знайомим російські солдати викрали просто серед вулиці в уже окупованому Гостомелі. Чоловіки пішли виносити сміття з підвалу, у якому на той час від вибухів ховалося більше півсотні мирних жителів. Вони вийшли з підвалу і неправильно подивились на їх техніку. Тобто їм це не сподобалось. І вони їх погрузили на БТР, вони зав'язали їм очі. Це інтерв'ю ми записуємо у майже вщент зруйнованому військовому містечку Гостомеля. Саме тут брата Ганни росіяни тримали разом із іншими цивільними полоненими. Та щойно окупанти зрозуміли, що втікатимуть, усіх заручників через Білорусь вивезли до Росії. Та ще донедавна Ганна про брата не знала й цього. Не було інформації навіть, чи живий він. Однак надію вселив ось цей аудіозапис. Із Гостомеля били, що со мною в одній камері, так, звати Коля. Цей чоловік, він сидів разом з ним в одній камері, він проживав здесь в воєнному городку. І коли був перший обмін, він повернувся, і ми вже дізналися, що наш Коля сидить в Курську. Кажуть так, можемо сказати одне, що він живий. Що касається його здоров'я, ніхто нічого казати не може. Так, по крихтам інформацію про своїх поневолених чоловіків, братів, сестер, знайомих, племінників рідні збирають від усіх, хто повертається з полону. А буває через пропагандистські російські ЗМІ. За даними правозахисників, Росія полонила сотні цивільних українців. На сьогоднішній день зафіксовано понад 460 випадків. Але ж ми точної цифри не можемо знати, тому що на окупованих територіях тривають ці дії, і окупанти щодня фактично ми отримуємо сповіщення про те, що окупанти викрали ту чи іншу людину. Наталія разом із колегами документує факти російських воєнних злочинів з початку повномасштабного вторгнення. Від вбивств росіянами цивільних до розбитого вікна внаслідок ворожих обстрілів. Тут був штаб російських військ. Ми коли зайшли вже в квітні місяці після деокупації, після розмінування, тут був жах. Тут були розкидані всі медикаменти, були розбиті вікна, сміття, їхні, скажімо так, предмети їхньої життєдіяльності, жахливо. Все це правозахисники детально фіксують, перевіряють, спілкуються зі свідками чи потерпілими і передають юристам для подальшого формування справ, а далі у слідчі органи для розслідування. Амбулаторію почали штурмувати, мене повністю там розділи, понаходили телефони, одразу дві штуки викинули, два телефони, посмотрели татуїровки, два рази угрожав, що, щоб типу, мене відвели, пристрілили. Разом з іншими правозахисниками та волонтерами по всій країні їм вдалося створити цілу мережу документалістів. І так на сьогодні зафіксовано вже більше 11 тисяч злочинів російськими солдатами. Проект назвали «Трибунал для Путіна», адже головна ціль – зібрати якомога більше свідчень щодо злочинів Росії проти мирного населення, які далі передаватимуться до міжнародних судових інстанцій. Ми закликаємо людей, волонтерів, приєднатись до цієї ініціативи і документувати воєнні злочини на місця, в своїх громадах, для того, щоб винні не уникнули покарання. Відповідно, це Путін і його команда. До правозахисників та усіх правоохоронних органів щодо викрадення свого брата Ганна звернулася майже одразу. Не мовчати і документувати усі злочини Росії закликає й інших. Треба. Чим більше ми будемо писати, чим більше ми будемо добиватися, тим скоріше ми повернемо своїх рідних додому. Аліна Матвійчук, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.